This meeting is being recorded. Понятно. Так, будь ласка, щось у нас малувато. Давид Тимченко, включаємо, будь ласка, камери. Все, на годиночку. Ми з вами розпочинаємо урок з української мови. Будь ласка, ті, хто мені не прислали письмовий переказ, будь ласка, присилаємо. Я його оцінюю. У мене все фіксується в моєму журналі, який потім переноситься у електронний журнал. Тому, будь ласка, не балуйтеся і не грайтеся. Хто мені його не здає, я просто ставлю мінус. Це дуже погано. Тому, будь ласка, нагадую, що... Анна Сергійовна, а у вас скинулось, коли я скинула вам? Максим, я всі знають, хто ще не скинув, ті всі знають. Ми починаємо працювати. На минулому уроці ми з вами, тобто вчора, розбирали тему члени речення. Ваше домашнє завдання, вам потрібно було вивчити правила. Отже, що таке в нас, що називають членами речення? Будь ласка, що називають членами речення, Максим? Члени речення означає однією полоскою. Я запитала правило, що називається членами речення. Це сторінка 42-43. Вам потрібно було вивчити правила, які ми вчора з вами розбирали. Будь ласка, що таке члени речення? Будь ласка, Злата Бабичка. Члени речення, які означають, що говорять про підмет, називається підсмутком. Підсмуток. Златуня, не треба мені читати, мені треба речення, правило. Дякую. Діма, будь ласка. Слова в речення, яких можна поставити питання. Слова в реченнях, що відповідають на певні запитання, називаються членами речення. Шановні, на сторіночці 42 я просила вчора вивчити правила. Я скинула вчора відеоурок. Ми вчора ці правила з вами розбирали досконало. Шановні, я не зрозуміла. Яка може мова йти далі про урок, якщо ви не знаєте елементарних правил уроку? Члени речення, слова в реченні, що відповідають на певні запитання, називаються членами речення. Далі. Що таке підмет? Будь ласка, Рінат. Підмет – це який означає... Це член речення, який означає, про кого або про що говориться в реченні, називається підметом. Підмет у нас в писемному мовленні відповідає на запитання, хто, що і підкреслюється. Однією рисочкою. Це я маю розповідатися? Чи ви? І ще раз, це підмет, це член речення, який розповідає, який означає, про кого або про що говориться в реченні. Підмет відповідає на запитання, хто, що, і підкреслюється однією лінією. Що таке присудок, будь ласка, Кароліна? Я бачу, нам весело всім. Де зошит, де книжка швець? Я не зрозуміла, чому воно зараз закрите, якщо ці правила є у вас в підручнику, шановні. Кіра, що таке присудок? Артем – камера, Матвій – камера, Сидоренко – Денис – камера. А тепер, будь ласка, підніміть руки і скажіть, хто вчив чесно на сьогодні правила? Хто на сьогодні вчив правила? Класно, 3Б. Класно, ви готуєтеся до уроків. Сказати, тільки переказ писати. Ні, шановні, я вчора казала не тільки переказ писати, а вивчити правила.
правила плюс переказ. Подивіться, будь ласка, відеоурок і послухайте, що я говорила. Ви мені будете говорити, що я задавала вам, що ні? Що це за підготовка до уроків, я не зрозуміла. Таблиць множення не знаємо, правила не вчимо. Ну, добре, як ми далі будемо працювати, якщо ви правила не знаєте? Сьогодні у нас тема пов'язана з членами речення. Як ми маємо працювати, якщо ви не знаєте правила? Присудок – це речення, яке означає, що говориться про підмет в цьому реченні. Присудки відповідають на запитання, що робити, що зробити, що будуть робити. І підкреслюються двома лініями. Підмет і присудок – це головні члени речення. Усі інші члени речення є другорядними, які відповідають на запитання, як, де, коли, куди, звідки. Якщо у реченні є слова в, на, у, прийменники або сполучники, то до них запитання ми не ставимо. До них ставиться запитання як до підмета або як до присудка. Тобто вони відносяться до того запитання. Шановні, я у п'ятницю у кожного перепитаю ці правила. Майте на увазі, чесно, я вже не жартую з вами. Ви знаєте, як би було, якби ви були в класі. Ви б залишалися після уроків і здавали б мені ці всі правила. Так, будь ласка, ми переходимо до нашого уроку, тому що сьогодні у нас урок «Зв'язок слів у реченні». Ми з вами знаємо, що слова зв'язуються за допомогою запитань. Так? Будь ласка, і ми це з вами знаємо, і на минулому уроці ми це з вами все розбирали. Тому, будь ласка, ми зараз переходимо за нашим посиланням, за нашим уроком. Скажіть, будь ласка, екранчик у всіх включився? Так. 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 Зараз. Трішечки йдуть збої, завантажуються. Чекаємо хвилинку. Яна Сергіївна, відключіть чат, пожалуйста. Мені Кароліна вже щось пише. Ну, Кароліні ж нема що робити. Вона в чат і пише. Так, будь ласка. Отже, тема сьогоднішнього нашого уроку, ми будемо вчитися встановлювати зв'язок між членами речення. Ми знаємо, що зв'язок між членами речення встановлюється за допомогою запитань. Тому, будь ласка, ваше домашнє завдання, дехто прислав мені, дехто не прислав. Надіюся, що всі мені надішлють, я ваші перекази обов'язково перевірю. Так, а ми не зупиняємося і починаємо працювати далі. Правила на наступний урок ви вчите і всі мені їх розповідаєте. А ми подивимося з вами на завданнячко нашого підручника. Будь ласка. Точніше, не підручника, а завданнячко, де потрібно бути уважним. Прослухайте і визначте речення. Якщо почули речення, потягнулися вгору, так? Якщо речення не закінчили, то прогнулися вперед. А якщо слово «стрибок» з хлопком? Якщо просто у нас слово. Тобто, дивіться. Отже, нам потрібно визначити. Якщо речення, то ми потягуємося ручками вгору. Якщо речення, ви бачите, що воно не закінчене, то ми потягуємося до екранчика. А якщо слово, просто просте слово, то ми робимо з вами на місці хлопок з стрибком. Зрозуміло? Отже, дивимося. У мого дідуся великий яблуневий сад. Так, це в нас молодці речення. Яблуні ростуть там. Це що у нас не закінчене? Правильно, потягнулися до екранчика. Дерево. Правильно, Даша, пригаємо, тому що ми чуємо лише одне слово. У лісі ми побачили зайчика. Дякую, молодець Давид Коршаков. Потягнулися, тому що це ми чуємо речення. Він там.
Так, Давид Коршаков молодець, реагує правильно. Це не закінчене речення. Зайчик. Грибочок, молодці. У зайчика куций хвіст і довгі вуха. Потягнулися, молодці всі, потягнулися, тому що це речення. Вони в нього... Молодці, правильно, до екранчика, тому що це не закінчене речення. Зайчик побачив нас і побіг. Потягнулися, правильно, тому що це у нас з вами речення. Маля. Правильно, Давид Коршаков. Максим, правильно. Молодці, правильно. Тільки ми зайчика і бачили. Отак, потягнулися, молодці. Отже, дивіться, яка у нас пішла розминочка з вами, так? Ми з вами визначали, де в нас речення, яке воно закінчене, яке не закінчене речення, і де у нас з вами просто слова. Молодці. Так, будь ласка, я говорила, що на минулому уроці ми не встигли виконати завданнячко на повторення. Нам потрібно прочитати вірш Олександра Олеся і назвати, скільки в ньому речень. Будь ласка, гроза пройшла, зітхнула. Тхнули трави, квітки, голівки підвели. Скажіть, будь ласка, скільки в цьому реченні буде, ой, скільки в цьому віршику буде речень? Три. Три. Чому три? Тому що три точки. Зарецький сюди підійшов. А що це було тільки що? На весь екран. Я мамі скину. Три речення, тому що три крапки, правильно? Було три крапки. Гроза пройшла, зітхнули трави, квітки голівки підвели. А тепер, будь ласка, давайте подивимося і скажемо. По-перше, пригадаємо підмет і присудок. Підмет відповідає на запитання, хто що підкреслюється однією лінією. Присудок відповідає на запитання, що робити, тобто виконує дію, що робити, що зробити, що будуть робити, підкреслюється двома лініями. Крапочками що підкреслюється? Присудок. Не присудок, а що другорядні? Другорядні члени речення, тобто які відповідають на запитання, якби ви знали правила, так? Де, коли, куди, як, скільки, звідки, який. Отже, давайте зараз визначимо, яке речення, якій схемі буде відповідати. Отже, гроза пройшла. Перший. Будь ласка, перший. Давайте поставимо запитання. Де у нас буде в реченні гроза пройшла підмет? Хто прийшла? Хто прийшла? А у нас хіба на запитання хто що, хто відповідає, живі чи не живі істоти? Живі. Ну, а гроза у нас... Що прийшла? Гроза. Ні, я питаю, де у нас тут підмет? Пройшла. Поставте, будь ласка, запитання до слова гроза. Гроза. Що? Що? Гроза? Гроза що зробила? Прийшла. Пройшла. Скажіть, будь ласка, отже, гроза це в нас підмет, а пройшла це в нас що? Присудок. Скажіть, будь ласка, якій схемці буде відповідати це речення? Перший, другий чи третій? Перший. Ну, перше у нас має стояти присудок. А друге у нас має стояти підмет. А в нас навпаки. Перший стоїть підмет, а другий присудок. Останнє, правильно. Зітхнули трави. Перше. Будь ласка, питання ставимо. Де в нас підмет? Що зробила? Підмет. Шукаємо одразу підмет. Головне слово в реченні. Що трави? А трави що зробили? Зітхнули. Зітхнули. Отже, квітки, голівки підвели. Будь ласка, де в нас тут підмет? Квітки. Квітки. Де у нас присудок? Голівки. Що зробили? Підвели. Підвели. Що це у нас з вами буде другорядний член речення? Го.
Лів, пив. Отже, будь ласка, ось за такими схемами і за таким розбором, і ще раз ми можемо зробити висновок, що слова в реченні залежать від запитання. Щоб встановити зв'язок між членами речення, ми можемо поставити запитання. А щоб встановлювати, ми маємо знати з вами правила. Сьогодні ми будемо вчитися встановлювати цей зв'язок між членами речення. Будь ласка, відкриваємо наші робочі зошитки і записуємо. 1 листопада, класна робота. Прописуємо буковку З велику, З маленьку, слово зайченята і таке речення. Маленьке зайченя не житиме в неволі. І робимо звукобуквений аналіз до слова зайченя. Будь ласка, записуємо. Яна Сергіївна, а на який? А яка сторінка в книжці? Максим, я скажу потім все. Добре. Маленьке зайчення. Зайчення. Маленьке. Ні, не житиме. В неволі. Так, будь ласка, слово зайчення, звукобуквений аналіз цього слова. Рінат, будь ласка. З приголосна тверда, а голосна, Г приголосна тверда. Ні, Г у звук, Г у нас завжди який? А, приголосний м'який. Так. Чи приголосна тверда, голосна і ня? Ні. Приголосна м'яка. І я? Голосна. Скільки букв, скільки звуків, скільки складів? Три склади, шість букв і... Сім букв і сім звуків. І наголос зайчення падає на другий склад. Будь ласка, записали. Є? Ні. Так.
Так, будь ласка, сьогодні на уроці ми будемо працювати зі сторінкою підручника 44-45, тому, будь ласка, відкриваємо. Ще раз нагадую, сьогодні на уроці ми будемо встановлювати зв'язок між членами речення за допомогою запитань. Тому давайте подивимося і запишемо вправа 1. Вправа 1. Будь ласка, вправа 1 по нашому підручнику. Що нам потрібно зробити? Нам потрібно записати речення і визначити в ньому головні члени речення, тобто підмет та присудок. Яке речення, Саша Штамбур, не балуємося. Яке речення нам дано? Маленьке дівчатко привітно всміхається. Запишіть, будь ласка, це речення собі в зошиток. Маленьке дівчатко привітно всміхається. Вправа 1 записана у вас. І переписуємо це речення. Все. Будь ласка, нам потрібно з вами визначити в цьому реченні головні члени речення, тобто підмет і присудок. Будь ласка, давайте знайдемо підмет. Що ми знаємо про підмет? На яке питання відповідає підмет? Хто що? Хто що? Будь ласка. Хто? Дівчинка. Немає дівчинка. Правильно читаємо. Дівчатко. Хто? Дівчатко. Так? Дівчатко, яку дію виконує? Де присудок? Сміхається. Питання поставте. Дівчатко, яку дію виконує? Присудок, на яке питання буде відповідати? Що робить? Сміхається. Дівчатко, що робить? Сміхається. Отже, підкреслюємо однією лінією дівчатко, тому що це підмет. Хто дівчатко? Дівчатко, що робить? Сміхається. І давайте зараз з вами поставимо питання від підмета до присудка. Де в нас підмет, Максим? Привітно. Клас, Максим. Ну, чесно, в мене слов нема. У мене зараз почнеться, мабуть, уже, я не знаю, серцевий напад від вас. Ми тільки що сказали, де в нас підмет. Що ти несеш, скажи, будь ласка? Де в нас в цьому реченні підмет? Дівчатко, дівчатко. Дякую, дівчатко. Постав від слова дівчатко від підмета до присудка питання. Де присудок? Приватно усміхається. Де в нас присудок, Варвара? Усміхається. Поставте питання, я вас дуже прошу, поставте запитання. Дівчатко всміхається. Яке між ними ми поставимо запитання? Дівчатко, Варвара. Усміхається. Питання, яке ми поставимо? Кіра, допомагай, яке питання поставимо? Що робить? Що робить? Дівчатко, що робить? Сміхається. А тепер, будь ласка, від присудка поставте питання до підмета. Сміхається? Сміхається? Хто? Хто? Дякую, Діма. Сміхається хто? Дівчатко. А тепер, будь ласка, від головних слів дівчатко і всміхається, давайте поставимо запитання до залежних, тобто до другорядних членів. Дівчатко? Маленьке. Яке, правильно, маленьке. Сміхається. Що робить? Ні, всміхається, привітно, всміхається.
Як? Як сміхається. Привітно. А тепер, будь ласка, подивіться і скажіть, який ми можемо з вами зробити висновок. Ми тільки що з вами розібрали речення, ми тільки що встановили зв'язок між членами речення, так? Ми тільки що до кожного слова поставили запитання. Ми визначили спочатку підмет, ми визначили спочатку присудок, а потім від головних слів підмета і присудка поставили запитання до другорядних слів. Отже, який ми можемо з вами зробити, діти, висновок? Подивіться, що дівчатко яке? Маленьке, усміхається як? Привітно, правильно? Дівчатко, хто, що робить, сміхається, або що робить, сміхається, хто, дівчатко. Отже, який ми можемо зробити висновок? Що зв'язок між членами речення можна встановити за допомогою запитань. Тобто до слів ми маємо ставити запитання, знаходити спочатку головні члени речення, підмет і присудок, а потім від підмета і присудка знаходити вже другорядні члени речення. Між членами речення існує двосторонній зв'язок. Від підмета до присудка, від присудка до підмета. Питання можна ставити як від підмета до присудка, так від присудка до підмета. От дивіться, дівчатко сміхається, всміхається. Хто дівчатко? Між іншими членами речення існує зв'язок лише односторонній. Якщо між присудком і підметом двосторонній зв'язок, то між другорядними членами речення тільки односторонній зв'язок. Слово може відноситися або тільки до підмета, або тільки до присудка. Є залежні слова, до якого ставляться питання від головного слова. Як було в нашому випадку? Дівчатко яке? Маленьке. Сміхається як? Привітно. Отже, сьогодні ми будемо вчитися встановлювати зв'язок між членами речення. І ще раз запам'ятайте, що зв'язок встановлюється між членами речення за допомогою чого? За допомогою чого? За допомогою слів. Не за допомогою слів, за допомогою чого я ось стрілочкою вводжу запитань. Щоб встановити зв'язок між членами речення, нам потрібно до слів поставити запитання. Знайти головні, знайти другорядні члени речення. А щоб їх знайти, потрібно до них поставити запитання. Добре, записали вправо, точніше не записали, а не треба писати вправо, це вправа усна. Будь ласка, давайте прочитаємо з вами речення. Нам потрібно з вами визначити основу речення, встановити зв'язок між членами речення. Будь ласка, зажурена весна опустила свої віти. Давайте з вами визначимо, де у нас тут головні члени речення. Визначить основу речення, головні члени. Де в нас підмет? Кіра. Хто? Верба. Немає хто, Кір. Ну, верба – це що, людина? Що? Верба. Що, верба. Далі. Це підмет чи присудок? Підмет. Підмет. А де присудок? Що зробила? Опустила. Отже, що верба, що зробила? Опустила. Отже, основою цього речення є верба опустила. Це в нас є головні члени речення. Отже, верба, що зробила? Опустила. А тепер давайте встановимо зв'язок. Отже, дивимося, яка зажурена. Яке тут слово нам потрібно написати або сказати? Подумайте. До якого слова відноситься зажурена? Верба яка. Правильно, верба яка у нас? Зажурена, правильно. Опустила що? Віти. Віти. Віти чиї? Верби. Свої. Отже, подивіться, ми до кожного слова поставили запитання, але щоб ставити ось такі запитання, нам потрібно одразу знайти основу речення, тобто головні члени речення, підмет і присудок. Ми знайшли верба, що зробила, опустила, що верба, що зробила, опустила. Опустила що? Віти. Віти чиї? Свої. Верба яка? Зажурена. Запам'ятайте, що підмет плюс присудок верба опустила – це є основа речення, або по-іншому головні члени в цьому реченні. Це зрозуміло? Так. Якщо зрозуміло, то записуємо, будь ласка, вправа 3.
Права 3. Отже, записуємо перше речення. Сумні птахи відлітають у вирі. Сумні птахи відлітають у вирі. Будь ласка, давайте знайдемо основу нашого речення. Де тут буде основа речення або головні члени речення? Будь ласка, де... головні члени речення – птахи. Головні члени речення – це у нас підмети присудок. Будь ласка, птахи, на яке питання відповідають? Хто птахи? Хто птахи? Птахи. Що вони роблять? Відлітають у вирі. Птахи – дію яку виконують? Що роблять? Птахи що роблять, відлітають у вирі. Отже, птахи ми підкреслюємо. Як? Які? Однієї. Птахи ми підкреслюємо. Як? Однією. Отже, карандашиком в реченні підкреслюємо птахи однією. Що роблять, відлітають? З кількома лініями? Двома. Підкреслили, будь ласка, птахи. Відлітають. Це в нас є головні члени речення. Хто птахи, що роблять, відлітають. А тепер давайте спробуємо встановити зв'язок. Будь ласка, з нового рядочка ми записуємо птахи, які. Ось так і записуємо. Птахи, в дужечках питання, які. Я кажу вам, що писати. З нового рядочка пишемо птахи, які. Які у нас птахи по реченню? Яна Сергіївна. А куди? Які? Вниз чи в бок? Ні, ви в бік пишете. Не треба вниз писати. Це в мене вниз написано. А ви в бік. Птахи які? Сумні. Сумні. Правильно. Встановлюємо зв'язок між головними. Птахи надо... І які? Надо далі писати сумні? Максим, ну от подивися, ти пишеш птахи, які, сумні. Ага, поняла. Я прийняла обробку. Далі. Тепер дивіться. Дивимося, ми з вами знаємо, другий рядочок. Відлітають куди птахи? У вирі. Правильно, другий рядочок пишемо. Відлітають куди? У вирі. А куди теж? В дужках? Звісно, це ж питання. Питання ми будемо писати в дужечках. Ну, або знаком питання. Можна не в дужечках, а обов'язково біля нього ставимо знак питання. Відлітають куди? У вирі. Дивіться, між цими словами, що означає, дивіться, у нас є з вами двосторонній зв'язок. Це коли підмет. Ми можемо поставити запитання від підмета до присудка, від присудка до підмета. А тут у нас односторонній зв'язок, тому що ми тільки від підмета можемо поставити запитання, а тут тільки від присудка можемо поставити запитання. Хто птахи? Птахи, які сумні? Ми ж не скажемо, наприклад, сумні, які сумні, ну, тобто не можемо до дієслова відлітають. Ну, можна, в принципі, сказати, відлітають які сумні, але нам потрібно, щоб дія залежала від іменника. Дивимося, відлітають так само односторонній зв'язок. Доброго дня, а це шостий А? А це шостий А клас? Ні, це не шостий А клас. А, ну, вибачте, я Привіт, Глеб, давайте, до свидання. Привіт, Глеб. Ну і такі бувають. Відлітають куди? У вирі. Будь ласка, записали. Отже, дивіться, ми тільки що з вами встановили зв'язок між членами речення. Отже, птахи. Ми з вами знаємо, є двосторонній зв'язок. Хто птахи, що роблять, відлітають, хто птахи. Обов'язково у вас підкреслено. І під низом птахи, які сумні, відлітають куди?
пуверій. Будь ласка, давайте запишемо під низом друге речення. З неба сіє дрібний дощик. З неба сіє дрібний дощик. Будь ласка, давайте встановимо зв'язок між цими словами. Давайте з вами знайдемо спочатку головні члени речення або основу речення. Де в нас буде підмет? Що дощик? Що дощик? Дощик. Що робить? Що робить? Сіє. Сіє. Отже, дощик. Як підкреслюємо? Однією полоскою. Однією лінією, тому що це підмет. А сіє підкреслюємо? Двома. Двома, тому що це у нас присудок. Ну і давайте встановимо зв'язок між другорядними членами речення. Дощик, будь ласка. Ану, давайте не так. Дивіться, звідки. Ану, подумайте, яке буде, від якого слова встановлюємо зв'язок? Дощик звідки. Дощик. Ні. Небо. Дощик з неба. Ні. Так. Звідки дрібний? Дивимось, ну по реченню, дивимося, звідки. Звідки? Що робить дощик? Сіє. Так, дощик сіє. Сіє звідки? З неба. Значить, що перше у нас буде? Сіє звідки? З неба. А що це у нас таке відбувається? А хто до нас, к нам підключився? Владислав какой-то. Он вийшов. Владислав ошибився номером. А 3Б. Какой-то Владислав. Тут какой-то. Какой Владислав, ты где у нас? Так, все, будь ласка, заспокоїлися. Отже, ще раз, дощик що робить? Дощик звідки? Точніше, сіє, господи, сама вже збилася. Сіє звідки? З неба. З неба. Отже, записуємо з вами. Сіє з неба. Сіє звідки? З неба. Отже, сіє звідки? З неба. І дощик який? Дрібний. Записали. Сіє звідки? З неба. Дощик який? Дрібний. Так, будь ласка, отже, сьогодні на уроці ми вчимося з вами зв'язувати, встановлювати зв'язок між членами речення. Тому, будь ласка, я вас дуже прошу, правило, яке є на сторіночці 44, правило, яке є на сторіночці 42, 43, вам потрібно вивчити і запам'ятати. Будь ласка, а це завданнячко у нас буде усно. Давайте прочитаємо рядочки з віршика Інни Блашкевич і подумаємо, скільки речень в цьому віршику. Осінь. Лист жовтіє, з неба чашлом дощик сіє, червонясте, золотисте, опадає скленів листя. Скільки речень в цьому? А в мене ця з'явилася. І що? І в мене. Тільки з неба сіє дрібний дощик. У мене презентація не працює. У мене теж. У мене.
Добре, це у нас збій, будь ласка. Це у нас збій. Тому, будь ласка, до нас, я не розумію звідки, але хтось підключається до нас негарний на урок. Тому, будь ласка. Отже, зараз завданнячко, яке я скину. Зараз це завданнячко буде вашим домашнім. Зараз хвилиночку, вас дуже прошу. Так. Зараз, а так. Я бачила, зараз... какой-то Владимир був. Я бачила. Так, будь ласка, отже, да. Зараз включається? Да. О, зараз, да. Осінь, лист жовтіє, з неба часом дощик сіє, червонясте, золотиста, опадає з кленів листя. Є? Три. Окей. Давайте подумаємо і скажемо, скільки речень в цьому вірші? Три. Три речення. І не три. Чотири. Чотири речення. Перше речення – осінь. Друге речення – лист жовтіє. Третє речення – з неба часом дощик сіє. І четверте речення – червонясте, золотисте, опадає з кленів листя. Давайте зараз швиденько усно встановимо зв'язок між словами останнього речення. Останнє речення яке у нас? Червонясте, золотисте, опадає з кленів листя. Де у нас тут буде іменник? Де у нас буде підмет? Золотисте. Отже, де у нас буде де у нас буде підмет? Кленів. Питання ставте. Підмет питання, питання хто або що? Що листя? Листя що робить? Падає. Опадає. Листя що робить? Жовтіє. Ага, у нас останнього речення, тут неправильно. Ну добре, листя що робить? Жовтіє, опадає. Листя яке? Червонясте. Золотисте. Золотисте. І опадає з чого? З кленів. Ось отакі завданнячка ми будемо з вами виконувати на уроці для того, щоб встановлювати зв'язок між словами в реченні. Добре. Ваше, будь ласка, домашнє завдання. Сьогодні на уроці ми вчилися знаходити зв'язок між членами речення. За допомогою чого ми встановлюємо зв'язок у... Доброго дня, ви саме найкраща вчительниця. За допомогою чого ми встановлюємо зв'язок... Кліву речені, діти. За допомогою чого ми встановлюємо зв'язок сліву речення? За допомогою питань. За допомогою питань, правильно. Добре, Кіці, я бачу, що в нас тут хтось хоче так вриватися до нашого уроку. Отже, ваше домашнє завдання на цьому ми завершуємо. Сторінка 44, вивчення правила. Будь ласка, справа 4, вам потрібно скласти два речення зі словом осінь, так, щоб в одному реченні це слово було підметом, а в другому, щоб воно було другорядним членом речення. Будь ласка, на цьому завершується урок і підключаємося на 12:30 на англійську мову. Все, до зустрічі. До зустрічі.